першу чергу має нести відповідальність пан Тягнибок і Швайка, і Сиротюк, які всі бачили. Це цинічний виступ. Я просто не перебував через те, що поважаю колегу. Але коли вся країна бачить, як вони кийками б'ють нацгвардійців, героїв АТО, ну, то, ну, це факт на обличчя. І чому їх досі немає на допитах в правоохоронних органах? І ви правильно задали питання, чому вони самі туди не прийшли? Вони зараз від чогось відмазуються, і відповідь на це глядачі не почули. А з приводу того, що дійсно там є проблеми в судовій системі, вони є, ми їх вирішимо. Я впевнений, що там всі неповнолітні особи будуть відпущені, або буде якесь мінімальне покарання. Тому що процес має бути об'єктивним.